Добрий вечір усім, хто любить українську прем'єр-лігу і стежить за нею. Ми на НСК Олімпійський. Матч сьомого туру. Київське «Динамо» приймає Олександрію. І ви одразу бачите з минулими матчами обох команд. Бачимо ротацію. Почнемо з гостей. У воротах Олександрії повертається Юрій Паньків. І одразу ж забирає капітанську пов'язку. У нього був ковід. Пам'ятаєте, ще у перед матчем Україна-Франція збірних України у нього, Андрія Луніна, виявили коронавірус. І зараз Паньків повернувся. Павло Пашаєв праворуч в захисті 20-й, в центрі 55-й Валерій Бондаренко, 4-й Владислав Бабогло, ліворуч 2-й Олександр Мельник, опорники 30-й Микита Дудка, Бондаренко. Є ще ВАР, про ВАР пізніше, а зараз склад господарів. Георгій Бущан, один із найбільш медійних футболістів України у воротах команди Мірчі Луческу. В обороні праворуч 94-й Томаш Кінджора, в центрі 4-й Денис Попов, 34-й Олександр Сирота, ліворуч 16-й Віталій Миколенко. В центрі поля 5-й капітан Сергій Сидорчук, 29-й Віталій Буяльський, 19-й Денис Гармаш, атакувальні півзахисники 14-й Карлос Депена і 15-й. Додав загалом, як і уся команда Луческу, динаміки на останніх хвилинах матчу з Ювентусом, але, на жаль, 0-2, і Динамо з поразки стартувало у Лізі Чемпіонів. Ну, а у сьогоднішньому матчі стартує зі штрафного удару вже на першій хвилині Микита Дудка. Білявий опорник збив свого опонента. І Динамо на лівому фланзі. Передача, удар, гол! Уже на першій хвилині забиває Динамо. Денис Попов! Денис Попов, майстер гри на другому поверсі. Його крики. Давайте послухаємо, чи може він більше не кричатиме. Під шалену радість усіх уболівальників київського Динамо. І, звичайно, що до смутку Володимира Шарана, який ніколи не сподівається у Києві, взагалі ніде не сподівається на швидкі пропущені м'ячі, але у Києві завжди команда Шарана стоїть дуже довго, у багатьох поєдинках стоїть солідно на своїй половині поля і шансів не дає. А тут уже на першій хвилині пропустили. Динамо швидко розігрує, Буяльський віддає ліворуч, Миколенко опонента хитає з правої ноги, подає два вихованця київського Динамо, яких сьогодні у складі багато. Два футболіста, яких сьогодні Андрій Шевченко викликав до розширеного списку збірної України. Організовує цей м'яч. Ну, власне, і третій теж Буяльський. Це основний футболіст. Ну, а Денис Попов мав травму і дуже довгий час, взагалі, весь старт сезону пропустив. Фактично, єдиний повний поєдинок, четвертий номер київського Динамо, зіграв у цьому сезоні. Це якраз попередній тур національного чемпіонату, матч на виїзді проти Руха. Там Попов зіграв 90 хвилин, перед тим 20 з Олександрією. І стільки ж з Юве, уже 12-й. Ще один момент для Динамо. Можна було забивати Гармашу. Атака триває. Удар Гармаша парирував ногами Паньків. Атака знову лівим флангом. І цього разу аж занадто переборщив із своєю подачею Миколенко. Давайте подивимося, як сам Паньків помилився під час передачі, під час виходу в атаку. Незручно віддав на Бондаренка. Та й в того брак. І Гармаш мав достатньо часу для того, щоб організувати собі точніший удар, організувати більш влучний удар. Таке враг не є таким, який вже закриває цей поєдинок, безумовно. А от другий м'яч допоможе ще більше. Паньків робить сейф, Депена добиває, Паньків забирає в руки. Віталій Буяльський мав прекрасний шанс забити. Юрій Паньків, браво! Відбив він цей м'яч, складний м'яч, удар з меж штрафного майданчика. Паньків здорово вийшов на лінію воротарського, закрив максимально можливий кут. І та й Буяльський не у самісінький кут пробивав, але Паньків все одно молодець. І Денис Устименко у старті матчу проти Інгульця забив свій перший м'яч в УПЛ, чемпіон світу Ю-20. Зараз момент у Динамо! І зниз забиває Віталій Буяльський. Скільки він головою має шансів взагалі по ходу минулого сезону. Дуже багато ударів у нього головою, по-моєму, навіть більше за усіх форвардів київського Динамо. Ось ця ситуація, коли він заходить у штрафний майданчик, відчуває передачу Циганкова, і знову не порозумілися оборонці. Змістився Бабогло на лівий фланг. Відповідно, звузилися Бондаренко, до нього звузився Олександр Мельник. Віталій Миколенко. 14-та хвилина, подій уже дуже багато. Погодьтеся, що усі ці події проходять на одній половині поля. Ось навіть фол проти форварда команди Шарана, і той ближче до воріт олександрійців.
дивилися повтор цієї ситуації. Принаймні, планувалося, що він буде на цьому матчі. Момент Олександрії, нічого собі. Планувалося попередньо, що буде ВАР, хоча сьогодні скасували його в матчі Ворскла-Шахтар. Поки що немає інформації. Ворскла і Шахтар сьогодні зіграли 1-1 у першому матчі сьогоднішньому. Міні-сенсація, враховуючи те, що, а може й макси-сенсація, враховуючи те, що кількома днями тому буквально Шахтар переміг у Мадриді Реал з рахунком 3-2 у Лізі Чемпіонів. І тут Ворскла, команда Юрія Максимова, провела фантастичний поєдинок, дуже хороший перший тайм, в якому мала багато моментів. 1-1 завершився перший тайм. Це я зараз маленький екскурс для тих, хто не бачив цей поєдинок, проведу, поки у нас отримує за свій фол і за свою грубість Карлос Депена жовту картку. В другому таймі Ворскла залишилося дуже швидко у мен. Блокують йому можливість для передачі, для будь-якого маневру. Гармаш іде донизу і запускає низом передачу. Проходить вона, падіння, Пашаєв зараз збиває Депену у цій боротьбі. Карлос Депена заробляє дуже хороший штрафний. Давайте подивимося. Пашаєв хотів зіграти на випередження, виставив ногу для того, щоб вибити м'яч до того, як чилієць його прийняв. Жерсону дають пробити штрафний. Жерсон не перебиває високу стінку. І фолить, зриває небезпечну атаку суперників, дає можливість Козиряцький швидко розіграти. Давав можливість. Ще й посварили його гості сьогоднішнього матчу за те, що він не одразу дав жовту картку, хоча, як бачимо, він її видає, і, значить, у планах його було, зрештою, видати попередження Жерсону Родрігесу, просто Козиряцький в період матчів національних збірних дуже багато навантаження лягло на капітана київського «Динамо», як і на Віталія Миколенка, який на тижні навіть один день тренувався окремо. Бачимо, вже у матчі за київське «Динамо» зараз момент Олександрії. Пробесіді на потім. Сітало в штрафному майданчику. Сітало пробиває. Ось він момент Олександрії на 40-й хвилині. Хитрий технічний дій Артема Сітала. Він вміє це робити. Підсікати здорово, хитро пробивати. І зараз він ледь не застав зненацька Бущана. Подивимося, чи контролював Георгій ближній кут. Здається, контролював. Принаймні, знаходився він у такій позиції, в якій, ну, здавалося мені, що Бущан має все. Ось тут хороша точка. Якби, знаєте, Бущан, от з цього повтору дуже добре видно, що не проти Бондаренка діяв Родрігес. Бондаренко виграв цей момент. І тут стелиться небезпечно Кінджора. Стелиться на, ви знаєте, на картку. На картку. І вона у руках головного арбітра. Ну от, кілька разів я акцентував на тому, що «Динамо» виграє більше боротьби, однак жовтих карток так само вистачає. У господарів поля Кінджора Родлок до тренувань, і, як я вже сказав, чекає свого шансу. Момент Олександрії. М'яч в руках Бущана. Була боротьба в штрафному майданчику, до кінця відіграв Миколенко. Ціною травми, зараз пошкодження, завершив цей епізод Максим Третьяков. Давайте дивимося. Миколенко виставляв руку проти Третьякова. Третьяков атакував свого суперника так само ззаду. Теж боровся, теж в якійсь мірі заважав Миколенку правою ногою. Дуже агресивно діяв, намагаючись дотягнутися до м'яча. Кінджора в стіночку, обігрується, не дотягується до цього м'яча. Бабогло страхує його, летить Бабогло. Жорстко отримує по голові від падаючого Кінджори. Давайте подивимося цей динамічний і болісний епізод. Бабогло вибиває цей м'яч, врізається в Кінджору. Кінджора падає, ніякого злого умислу. Сидорчук боротьбу виграв, Мельник вибиває свічкою вперед. Депена проти Сітала. Сітало фолить і широко відкриває очі
ця боротьба йому не вдалася. Цю боротьбу він провів нечесно. Як здається арбітру? Не дав Депені картки, але загалом футбол був швидкий, динамічний. Дві хвилини додає арбітр. Ні, штрафному майданчику Цанков не встигає до нього, і зате встигає до Паньківа. І Паньківу боляче, і Циганков лежить, тримається за спину. Циганков атакував зараз капітана Олександрії, ударив його, і Паньків звернувся потім до 15-го номера Київського «Динамо», запитавши, хто кого вдарив, ти мене чи я тебе. Але жодних претензій немає, жодних претензій, ігровий момент. Просто ми бачимо, що дуже швидко я намагався визначити, майже вгадав. Миколенко, хороша подача, удар по воротах, Паньків відбиває, відбиває кулаками в бік, на щастя для нього, а не перед собою, тому що добігав уже Буяльський, Циганков пробивав. Здорово зараз зловив на льоту цей м'яч Віктор Циганков. Взагалі атака дуже хороша, класична, з класним пасом Миколенка. Був готовий Паньків до такого удару. Удар з місця, з льоту. Могли закривати багато питань, якщо не всі у сьогоднішньому матчі. Багато вони били по воротах, багато мали моментів, і Паньків здійснив кілька дуже хороших сейвів. 7 ударів у площину воріт було у киян у першому таймі. Зараз Супряга ставить корпус проти Мельника. Два колишні обійняв місце лівого крайнього півзахисника. Циганков проходить, фолить проти нього Грицук. Циганков виграв позицію, виграв і перерізав шлях Грицуку, щоб він міг легко забрати цей м'яч і без порушення правил. Ні, такого не вдалося. Василь Грицук ще й за зрив атаки отримує жовту картку. Я все ж переконаний, що це зрив атаки, а не емоції. Юрій Паньків у воротах Олександрії, капітан команди в захисті Богдан Мишенко, Олександр Зоняш, 25 м'ячів. Вдається відібрати цей м'яч. Передача вперед на Сітало. Сітало проштовхує цей м'яч і фолить проти нього Попов. Блокування. Сітало набрав швидкість, зробив ривок. Готовий був оббігати Дениса Попова. І цілком слушно зараз арбітр Козиряцький видає Денису жовту картку. Четверта, до речі, вже для футболістів Київського «Динамо». Сьогодні у Депени, у Родрігеса, уже заміненого, і у Кінжори попередження. Щось з ворота. Це все ті шанси, після яких рахунок міг стати 2-0. Миколенко, пас на Супрягу. Супряга у положенні поза грою. Лінійний арбітр Віктор Матяш піднімає символ своєї влади. Дійсно, дуже глибокий офсайд у Супряги. Вимкнувся він свого штрафного майданчика. Зрештою, він в кілька дотиків доходить аж до Паньківа. Паньків сильну передачу виконує на лівий фланг. А тут обрізка і порушення правил. Фол безумовний від Стецькова. І за такі фоли сьогодні Козиряцький видавав жовті картки. Він і зараз не зраджує своєму напрямку, своєму стилю сьогоднішнього суддівства. Загалом в Максима Козиряцького, це четвертий матч у сезоні у Віторії Гімараєш португальську. Там за весь минулий сезон Бондаренко зіграв лише 12 поєдинків, один у Лізі Європи і повернувся в Україну. Тепер він в оренду із Шахтаря поїхав до своєї, ну, в якоїсь мірі рідної команди, хоча він не є вихованцем Олександрії, але себе на рівні УПЛ саме тут зарекомендував. Ще одне порушення правил Стецькова проти Циганкова. Треба бути дуже одним. Ох, прекрасна, яка передача на Супрягу, той в штрафному майданчику. І лише зараз арбітр піднімає прапорець. Дуже здорово зараз розіграли футболісти «Динамо». Хай там і офсайд. Лінійний Віктор Матяш підняв прапорець. Ну, знову ж таки, якщо й було все. Помилка на своїй половині поля. Депена має шанс продертися на чужу половину поля до чужого штрафного майданчика. Він максимально далеко, скільки міг, пройшов і змусив на собі сфолити Дудку після цієї обрізки. Помилилися гравці Олександрії, але ми дивимося фінальний епізод. Дудка таки дійсно зачепив Депену. Депена ще старався після цього зробити кілька кроків, заплів ногу легіонеру київського. Попов, сирота,
найближче до чужих воріт. Іде подача. Хороша подача. Панків кулаками вибиває. Здорово зараз вибиває цей м'яч. Він зависає. М'яч повертається в штрафний майданчик. А там уже фол, там уже порушення правил в атаці. І на екваторі першого тайму ми з вами бачимо, як вступає у гру капітан Олександрійців. Сильна подача на ударі. Попов трошки підштовхнув Бабогла. Ну а тут фол був зафіксує основним футболістом. В основних 11 Луческу момент. Панків вибиває цей м'яч. Підхоплення Вербіча. Вербіч біжить в штрафний майданчик. Панків знову красень просто рукою вибиває. І наступає йому у боротьбі на руку Беньямін Вербіч. Робить дуже боляче. Жодні перчатки, навіть найтовстіші, не врятують від болісного удару або ж болісного наступання шипами. Вербіч боровся за м'яч, хто йому може дорікнути. Але ситуація така, що він порушив правила. Давайте подивимося ще раз. Шапаренко робить класну передачу на Супрягу. Супрягу випереджає Панків. І тут Панків рукою вибиває безстрашно м'яч. Юрій Панків молодець у всіх сенсах. Подивіться, як грамотно, спокійно і акуратно, навіть не доторкнувшись ноги Вербіча. Вербіч доторкнувся. Нам Олександрія, рахунок 1-0, дивимося великими цифрами, нагадування. Удар Шапаренко, над воротами пробиває Шапаренко, Панків бачив, куди летить м'яч, Панків усе контролює, Панків не стрибав, як павук у дев'ятку, от з цієї точки буде зараз здорово видно, наскільки м'яч пішов. Вище воріт. Здорово, Шапаренко діє у підкаті. І куди там поліз? За карткою, безумовно, поліз Козиряцький. Але кому відкладений фол? Жорсткий підкат під час конструкції атаки «Динамо». Олександр Мельник заробляє попередження. Лише третій його матч на найвищому рівні в УПЛ. Другий у цьому сезоні на чужій половині поля. Сидорчук. Правий фланг, Караваєв, є можливість обіграти суперника. Караваєв віддає на Циганкова. Циганков удар на позиції б'є, і Панків виручає свою команду. Циганков пробив неудальний, необхідним ударом, як ми це звикли від нього бачити. Циганков вирішив організувати собі момент ударом у ближній кут. Ну і дійсно, там був коридор, в який можна було пробивати. Удар в дальній кут, там ризикував м'яч влучити у когось із футболістів численних, які стояли перед воротами. Повтор моменту боротьби Мушенка і Караваєва. Хороша подача! Вибиває головою Бабогло. Безбородько на груди собі підробляє. 3-4 дотики. Безбородько робить, падає. Заробляє штрафний Денис Безбородько. Здорово у цій ситуації розібрався від початку до кінця. Те, чого треба чекати від нього. І те, чого необхідно чекати від форвардів Олександрії. Ось такої роботи. І його робота винагороджується не лише штрафним, а й жовтою карткою для капітана київського «Динамо». 5 попереджень вже у «Динамівці». Але Олександрія грає і б'ється проти «Динамо» і вже заробила для 5 жовтих карток. Падіння, фол. Фол, але фол в атаці. Фол у атаці, і сфолив якраз гравець, який вийшов щойно на футбольне поле. Давайте з ним знайомитися. Ми його ще не бачили в УПЛ. Він атакував і мав шанс пробити. Андрій Глоба, 99. Футболістів Олександрії за лінією м'яча 8. І треба бігти, захищатися. Сили будуть. Сили є у «Динамо». Удар Супряги зараз може бути. Супряга б'є! Повз ворота м'яч пролітає. От вона перша можливість Супряги на 86-й хвилині. Перша контратака «Динамо». Олександрія стояла стіною і весь другий тайм. А як тільки одного разу розкрилася, як тільки помилилася, Безбородько не віддав передачу. Сидорчук розвернув. Пішла контра. Циганков чудовою передачею знайшов своєчасною Супрягою. Супряга так пробивав уже, що Панків, здається мені, що не мав шансів відбити. З цього повтору має бути добре видно.
м'яч достатньо далеко пролетів Сантин Динамо, вдається проштовхнути м'яч вперед. Шапаренко під пресингом, м'яч втрачає, він доходить до Безбородька, кидається Шапаренко рятувати ситуацію. В підкаті врізається в ногу Безбородьку, тому необхідна допомога лікарів. Ну, ви знаєте, такий був політ Шапаренка, дуже небезпечний і, безумовно, по стратегії сьогоднішньої гри навіть не такі фоли каралися картками. Ще одне попередження для гравця київського «Динамо». Микола Шапаренко полетів грубо у Безбородька. Давайте подивимося. Втрачає м'яч, ситуацію рятує. З протяжкою летить на цей м'яч, влітає шипами в незахищене місце. Незахищене місце в гомілкостоп. Максимально болю. 58-й хвилині. Зараз, напевно, оцінюватимуть колір картки Шапаренка. Інакше жодних варіантів я не бачу. Пішов Козиряцький дивитися ВАР. Він буде перевіряти. Ну, очевидно, що фол Шапаренка. Жовта чи червона? Давайте почекаємо, давайте дочекаємося і давайте подивимося, зрештою, ось вона. Тут враховується висота польоту ноги, тобто якби підкат був і нога летіла конкретно по газону, це чиста жовта картка. Якщо нога дуже високо летить, то це червона картка. Ну а тут ми бачимо, що, ну, гомілкоскоп. Ви знаєте, що дуже великі шанси зараз, що Козиряцький перекваліфікує епізод і дасть зараз картку зовсім іншого кольору, оскільки ми бачимо, що нога Шапаренка відірвана від газону, відірвана від землі. Складне рішення зараз арбітру, необхідно, ось тут він піднімає її, прийняти. Давайте просто дочекаємося, кожен сам для себе оцінить цей епізод. Ну а Козиряцький, який уже видав Шапаренку жовту картку, зараз продивиться цей момент і прийме якесь рішення. Отже, один із кульмінаційних моментів матчу. Подивився. Біжить до Шапаренка, скасовує жовту картку і дає червону, вилучає Миколу Шапаренка за ось цей фол. За те, що нога була високо піднята від землі, за те, що відірвана від газону була. Динамо залишається у меншості, 89-та хвилина, це пряма червона. Це пряма червона картка Шапаренку, який вийшов у другому таймі. І зараз, не дочекавшись завершення другого тайму, йде з поля. Отже, Шапаренко точно пропустить наступний тур чемпіонату України, матч проти Дніпра, один майданчику для того, щоб допомагати. Ковалець з м'ячем, подача Ковальця, удар по воротах, Бущан відбиває, момент Олександрії, Бущан знову там перед собою відбив, як і у матчі з Ювентусом, за що його критикували. Оце був момент Олександрії, оце був момент, а це у нас фол від Бондаренка проти Циганкова і ще одне попередження. Як би не грала команда, як би не стояла на своїй половині поля, і якби мало шансів не було, є така аксіома. Свій момент обов'язково буде. Хто зна, можливо, саме це був момент Олександрії на 93-й вже хвилині. Давайте ще раз подивимося. Ковалець виконує подачу, удар головою. Тут удар подивилось, давайте подивимося, як Бущан відбивав. Бущан перед собою відбив. Пощастило, що там був сам. Всю свою висоту вперед. Гречишкін, м'яка подача, удар головою. Ні, це не удар був, це продовження було. Супряга вибиває, Стецьков підхоплює цей м'яч. Стецьков може виконати подачу, його закриває. Супряга стелиться у підкат. І ще й здобуває м'яч для київського «Динамо». Дуже здорово зараз в обороні відпрацював молодий форвард динамівців. Ну, а Стецькову не вдалася подача, дуже перспективна. Ну от вдалося так нам в якійсь мірі прочитати ось цю ситуацію з атаками Олександрії, про те, що Бондаренко пішов уперед, про те, що нарешті пішли паси з фронту.